Більшість українців, на думку дієтологів, харчуються неправильно. Про це свідчить кількість захворювань, що зростає, пов'язаних з нераціональним харчуванням та нездоровою їжею. Відмова від ковбас, сосисок, копченостей, смаженої та жирної їжі, а також фастфудів піде лише на користь. А тваринний білок легко можна замінити, кажуть дієтологи. Можна замінити рибними. Хто притримується дуже суворого посту, навіть від риби відмовляється яєць і кисломолочних продуктів. В таких випадках це можна поповнити продукти власного солення, так, які містять продукти спиртового бродіння, кисломолочного бродіння бактерій. Так? Вживати збільшену кількість горіхів, насіння соняшнику, гарбузове насіння. Так? Це повноцінне джерело вітамінів, білків. Це бобові, хто має гарну переносимість. Це різноманітні крупи і каші, які ми заправляємо, додаючи ліане, соєве, наприклад, чи звичайну оливку, чи нашу кукурудзяну нерафіновані олії. В насінні та горіхах дуже багато цінних амінокислот та корисних жирів, які відновлюють печінку, зменшують запальні процеси в організмі, відновлюють шкіру, покращують настрій та позитивно впливають на нервову систему. Людям, які постять, дуже корисно пити різні види чаїв, узварів та какао. Також важливо їсти не лише сирі, а й оброблені овочі. Запікати їх, вживати переважно в сирому вигляді, вживати зелень, чи це буде морожене, чи це є овочі глибокої швидкої заморозки. Це теж ми сміливо можемо включати в свій раціон. І таким чином це буде і легко для організму, і корисно. І в той же час ми не критично не обмежимо наш організм в вітамінах і мікроелементах. Щоб легше перенести перехід на постове харчування, потрібно більше часу проводити на свіжому повітрі. Багато ходити, раніше лягати спати. Так організм легше адаптується.